плетіння маскувальних сіток. В сільському клубі жительки Іванківців розпочинають з піснею. Від початку року день у день сюди приходять на кілька годин, знаходячи час між родинами та господарством, аби наблизити нашу перемогу. В багатьох із них на війні рідні. І хочемо, щоб наші хлопці швидше прийшли додому. Ми їм дуже вдячні, бо якби не вони, ми тут би не жили так, як Бога за пазухою, бо в нас тут спокій. Ми дійсно спокійно, нам не, над нами гради не лечать, над нами нічого тут не летить. А як прилетить, то ми вже в страху такому, що, Боже мой, що це робиться? От ми і дякуємо їм за те, що вони нас захищають. За день, каже жителька Іванківців Валентина Лавренчук, в такій кількості, як сьогодні, можуть сплести 6 сіток. Від початку року для наших захисників сплели вже 3 гектари. А організував плетіння сіток настоятель місцевого храму Православної церкви України отець Роман Верховцев. Священник говорить, сам займається волонтерством і отримав запити від наших захисників на маскувальні сітки. Тому вирішив заохотити до цього й прихожан церкви. Для мене було питання, чи зійдуться люди. Але коли я побачив, що перша сітка вискочила за кілька днів, я зрозумів, що ми будемо над цим працювати. Хлопчики, які на війні, вони присилають нам подяки і розказують, що це зберігає їхнє життя. І ці люди розуміють, що якщо сіточку, яку вони сплели, збереже чиє життя, то це є неймовірно. Найважливіша, найбільша цінність в нашому житті, в нашому світі – це людське життя. Священник говорить, всі замовлення на маскувальні сітки сьогодні виконуються. Але найбільша цінність, на його думку, – це згуртованість людей в селі біля спільної справи. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.